Вітаємо в проєкті «Інтерв'ю дня». Вітаємо також з 2020 роком. Бажаємо всього найкращого. І перейдемо до цікавої теми. Це подорожі. Ольга Кригер, директор турагентства, у нас сьогодні в гостях. Ольга, вітаю вас. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, куди в Новий рік можна літати, відпочивати? Мої туристи, ну, як і всі туристи в Україні, вони літають або на теплые пляжные курорты, которые находятся далеко от нас, это минимум зимой 3,5 часа лета и дальше, до 9 часов, или это Европа, потому что Европа, она очень красивая, очень популярна, и самые красивые рождественские новогодние ярмарки, конечно, в Европе. А где самые? Наши туристы в этом году летали и будут летать на все рождественско-новогодние праздники. Чехия, Швеция, Польша, Австрия, Венгрия. Много стран. Це достатньо такі дорогі страни, скажімо так. Бюджет дуже різний. Ті тури, які робимо ми, вони стартують від 200 євро на чоловіка. 200 євро. І на скільки можна поїхати днів відпочивати? Наскільки хочеться. У нас туристи, недавно туристи літали на одну ніч, два дні в Будапешт. Ага. Одна ніч – це 200 євро одна ніч? Менше. Навіть менше? Да. Угу. Ну, а якщо, скажімо так, в цей новогодній період, там десь 7 днів, тиждень провести десь, скільки це може коштувати? Звісно, все залежить від країни. Але, ну, от куди можна поїхати приблизно на тиждень, щоб було і цікаво, і, в принципі, фінансово достатньо доступно? Чтобы было интересно, в новогодние праздники это Чехия, Австрия, Венгрия, Франция и Германия. Это те страны, которые будут самые интересные. А что интересного? Ярмарки, которые начинались с 20-25 чисел декабря и длиться еще будут до 5-7 января. Что на ярмарках можно побачить? Чем они цікаві? Ярмарки очень классные. Я ввожу такое правило, что у нас нет сезонных туров, и я очень много агитирую людей летать в Новый год. И каждый Новый год у нас туристов все больше и больше. И интересного – это колбаски, которые жарятся на огне, это огромные ярмарки, елки, это лазерные шоу, которые включены на здание. Это, как правило, какая-то центральная площадь, и на ней лазерное шоу, музыка, еда, глинтвейны обязательно, которые пахнут на всю улицу. Досить так атмосферно. Очень, очень вкусно и запоминается потом на целый год. Яка країна вам найбільш запам'яталася? Ви їздили, я так розумію. Взагалі, скільки ви років вже займаєтеся туризмом? 8 років займаюся туризмом і 16 країн посетила, і некоторі з них по багато разів вже. Ага, які саме цікаво? Где я була? В яких странах? Всю Європу центральну я об'їздила. І крім цього, дальні країни – Турція, Єгипет, Емірати, Шрі-Ланка. Добре, от скажімо, новорічний такий період. Де вам всього більш сподобалось перебувати? В новогодние праздники я была во Франции, в Венгрии. Новый рік, до речі, я знаю... Я много путешествую, я этот список иногда забываю. Да. Я просто записала себе в Инстаграме, что это 16 стран, и я потом делаю плюс один. Я вот, знаете, бачу в Эмиратах шикарный салют на Новый рік. Да. Це, мабуть, один з таких найпопулярніших напрямків, щоб побачити. Дуже в Еміратах у нас теж туристи є на Новий год. Ось я ж про це й кажу, що це дуже масштабно, коли ти бачиш ця вежа, з якої просто там фейерверки, ці надзвичайно насичена картинка. Ви бачили? Ви були? Ні, на Новий год я не була, але, звісно ж, я бачила відео, і туристів ми відправляємо. І в цьому році у нас були не одна сім'я, а дві в новогодні праздники. Що кажуть, які враження?
А, очень понравилось. Само собой, все едут смотреть на салюты. Конечно же, в Дубае все выбираются, и ночью там, как и везде, все новогодние гуляния проходят в центре города. Угу. Є такі клієнти, які от постійні, скажімо, да. Так, у вас клієнти? Да. Змінюють маршрути? Чи... Конечно, да. Наши туристы, могу даже похвастаться, наши туристы не меняют работу с нами, но они меняют с нами направление. Угу. Да. По 3-4, некоторые по 5 раз летают у нас и всех своих друзей тоже к нам. Угу. За 8 років, от можете згадати, що було такого, можливо, найекзотичніший такий запрос від... від клієнта, куди б він хотів потрапити, ну, скажімо, будь-який сезон, що вас так здивувало, цей вибір? Екзотична, взагалі, по моєму мнению, чи екзотична з сторони? З вашої точки зору, що вам було так, ну, вау, це нетипово, скажімо так, така реакція, якщо була у вас? Для мене нетипичним... Для мене нетипичним було недавно, коли в ноябрі мої постійні туристи прийшли ко мені, и через 2 дня день рождения отметили в Милане. Для меня это было прям такое признание, что они верили в меня и что у них все получится. И у них был замечательный тур с футбольным матчем, с экскурсиями, с переездами, ЖД. Я это все организовала им за 4 часа. Вау, за 4 часа? Это години? Было, да, я специально потом сделала. У меня очень много отзывов в Фейсбуке. Я этот отзыв специально прям выделила и на страничку репостнула, потому что это было прям мега. Круто. 8 років ви займаєтесь, мабуть, за цей період дуже чого багато змінювалось в туризмі. Да. Що саме цікаво? З чого ви починали? Який був стан тоді туристів, скажімо так? Скільки було людей, чи багато їх було, які, ну, взагалі наплив клієнтів, скажімо так? І що змінювалось кожен рік? Чи були якісь нові можливості, куди поїхати людям? Зараз просто потрясающе время, тому що я починала роботу, коли не було біометричних паспортів. І на той момент я дуже багато займалася відкриттям шенгенських віз. Це були дуже складні візи. Во Францию, Швейцарию, в Германию. Я помню, как мои туристы... У меня не было никогда ни одного отказа. И я помню, как у меня была семья, которая впервые летела за границу. Впервые. И мы делали им тур во Францию индивидуальный, который я составляла еще тогда, вот 7 лет назад. Я составила им список документов для подачи на визу в 100 листов. Это была такая огромная стопка, которую мы отправили в посольство Франции. На одну людину? Нет, на семью. Там всегда документы общие, но просто вот это было очень сложно. А сейчас, когда ты сегодня придумала, через 2 дня ты отмечаешь день рождения в Милане, сейчас просто не летать куда-то, я не вижу, ну, все возможности только для того, чтобы ежемесячно куда-то путешествовать. Біометричний паспорт – це нового зразка, не той, який у нас завжди є, так? Да, 17-го года, который начали выпускать. А він в випадку туризму, він дуже доречний, мабуть, так? Конечно, у всех моих туристов, у всех абсолютно есть биометрия. Те, кто даже... А чим він краще? Чим він краще від звичайного паспорту? У меня есть взрослые туристы, у которых были паспорта, лежали, они никогда не были за границей, они до меня добрались, они стали моими постоянными, конечно же. Мы отправляем их в первую очередь в ту страну, которая без визы, в которой еще действуют старые паспорта, это Турция летом или Египет. И я сразу же говорю до следующей поездки, говорю, вы точно будете на работу с потом, и вы точно куда-то полетите, поэтому сразу же открывайте новый паспорт, и Европа у нас будет с вами уже без всяких виз. Потому что виза стоит дороже, чем открытие паспорта. Ну, паспорт можно зробити, я недавно... 7 дней. 7 днів – це дуже і так по-фінансово, скажімо, не дуже важко. Это порядка 500 гривен на официальный прайс, делается без задержек, без очередей, и действительно за 5 дней люди получают. Знаете, я читав информацию по биометричных паспортах, бачив, що дуже багато, знаєте, таких неоднозначних відгуків було. Не знаю, з приводу вашої теми, мабуть, це дуже доречно, але в цілому люди казали, що так, крута річ, проте у нас в країні не пристосовано все для біометричного паспорту. І деякі, скажімо так, організації, коли їм даєш цей паспорт, вони не розуміють, що з ним робити. Ви маєте в виду, які організації? Відпечатки пальців або що? Ну, це я просто читав відгуки, де люди писали, що в звичайних старих якихось там комунальних організаціях ти даєш цей документ, взагалі потім багато, скажімо так, питань, проблем. Я в Украине всегда, когда езжу, я беру с собой загранпаспорт, не украинский. Угу. И у меня проблем не возникало. И всегда езжу с ним, чтобы не потерять украинский паспорт. Угу. В новых почтах и в поездах у меня с ним проблем не возникало.
Тобто ви рекомендуєте все ж таки... Це такий же документ, як і водительське удостовірення, як і український паспорт, його можна пред'явити везде. Буде зручніше. Звісно. Угу. Його швидше встановити і зробити дублікатом вторим, ніж потім зробити український паспорт. Угу. Цікаво, а от така нова, скажімо, тенденція, як лоу-кост, чи вона заважає вам та вашому? Ні, може бути, я умний турагент, мені вона так допомагає. Коротко давайте для тих людей, які не знають, що таке лоу-кост, що це таке? Лоу-кост з англійського – це дешова стоїмость, лоу-кост авіакомпанії, лоу-кост авіабілети, ми регулярно їх покупаємо. У нас з України літає компанія Air Nest, яка літає в Італію, Wizz Air, Ryanair, які літають по всій Європі, Pegasus, які літають в Турцію, це все лоу-кост авіакомпанії. У них стоїмость білетів від 9 євро. Так. У нас є група Viber, я іскренне, чесні стоїмості викладаю по 9 євро, показую. Я не боюсь цього, тому що я знаю, що полезного дати своїм туристам для того, щоб вони дійсно пользувалися теми всіми преимуществами, які у нас є з дешевими вилітами з України, з швидкими составленнями турів. Угу. І мої туристи дійсно знають всі ці ціни, покупають їх. Чому потрібно вибрати вас, а не лоукост? Вы не поняли, лоукост – это авиакомпания, а я – это турагент, который это все собираю вместе в один туристический пакет. Ну так, але ж ты можешь, скажем так, обойтись и без турагентства. Те туристы, которые работают с нами, это люди или те, которые ценят свое время и не хотят заниматься составлением, или которые понимают, что мы действительно можем за 3-4-5 дней составить такой тур, куда человек сам... Я сейчас объясню, какие преимущества. Например, вот конкретно. Да. У нас туристы есть, которые летят в апреле в Будапешт и в Вену. Их стоимость на двоих на... Это не два дня, это 8 дней. Их стоимость... Или 6, или 8 сейчас. Ну приблизно к неделе. Да, это близко к неделе. Их стоимость Будапешт и Вены 450 евро. Два отеля, переезд на автобусе. Перельоти из Украины в Украину и наши услуги по составлению маршрута. Это стоимость на двоих человек. Угу. Это очень дешево, это очень выгодно, потому что я могу составить... Почему это делать через меня? Потому что я и мое турагентство можем составить, найти именно те города, из которых удобно лететь. Потом мы можем найти те города, не те, куда нужно дорогие аэропорты, а даже ближайшие города, и мы можем потом купить очень быстрый выгодный проезд, мы знаем, как это сделать. Угу. И стоимость одного перелета 800 гривен, потом переезда 300 гривен, и следующего перелета 700 гривен. Человек сам не знает этих данных, он никогда не составит тур за 450 евро. То есть, если не хочешь, скажем так, копаться в нюансах всяких зайвих проблем... Это невозможно копаться, это нужно было 8 лет работать, чтобы это все узнать. Ну, я маю на увазі, що якщо брати лоукост і їхати самому, то багато всяких таких непередбачуваних речей може трапитись з тобою. Да, конечно. Ми виключаємо це, якщо співпрацюємо з турагентством. Да, потому что мы бронируем перелеты, мы составляем переезды, мы рассказываем, что посмотреть, мы составляем карты со скринами Google Maps, как доехать, мы точно говорим, какие интересные места, мы находим самые вкусные заведения, мы все это делаем и Full программа, скажем так. Да, искренне люди понимают, сколько стоит каждый сегмент и сколько они платят нам, они видят эту цену, они согласны платить эти деньги. Чи змінюється щось кожного року? От подорожі подорожами, але якісь фішки, скажімо так, чи додаються? Щось такі, якісь ізюминки, які можуть зацікавити? Інтересні екскурсії? Можливо, якісь таке нетипове. Чи, ну, в вашому бізнесі, скажімо так, здивувати чимось ще можна, окрім вражень тих, які йдуть від самої подорожі? Наверно, сервісом. Ми зараз дуже часто бронюємо для туристів індивідуальні трансфери і розуміємо, я точно розумію, скільки стоїть проїзд на будь-якому транспорті, скільки займає часу це, і я розумію, якщо це три чоловіка, то людям иногда практически та же стоимость заказать индивидуальный трансфер, и он встретит их с табличкой, и потом они приезжают и говорят, вау, это было круто, это было круто, нас встретили с фамилией с нашей. Как в кино. Да. За весь, скажімо так, період, коли найчастіше люди подорожують? Взимку, влітку? Ну, в туризме есть некоторые моменты, когда это сезон и когда это не сезон. Расскажите, какие это? Высокий очень сезон – это июль-август, потому что летних стран, ближайших европейских, огромное количество. Ну, просто из-за количества стран, куда, в принципе, можно полететь, логически и статистически, этот сезон намного выше.
В цей сезон для людей йдуть ціна нижче, чи така ж сама вона залишається? Стоїмость тура составляється від стоїмості перельоту, отеля, трансфера і дальності этого перелета. Mm-hmm. Если мы понимаем, я просто, когда туристы не понимают, сколько они должны за что-то заплатить, я им объясняю, что если вы летите 2 часа, ваш перелет может стоить $100. Если вы летите 8 часов, ваш перелет может стоить минимум $600. И понимая хотя бы, в какую страну, насколько mm-hmm. далеко вы собираетесь улететь, само собой, если это ближайшая Европа и лететь 2 часа, то туры у нас есть на семью от $500. А если это зима и лететь 8 часов, то меньше 1500 просто быть не может. Mm-hmm. Тобто, скажем так, сезон ніяк не впливає на ціну, яку ти заплатиш? Влияет. Летом это может быть дешевле. Все ж таки дешевше. Море лето может быть дешевле. Европа всегда дешевле в зимний период, потому что... Я всегда с сентября во всех своих мессенджерах, группах всегда сообщаю, что планируйте, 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 потому что у нас с ноября до февраля очень дешевые перелеты в Европу. Все цены, которые по 9 евро, это с ноября по февраль. Угу. Зимой, летом таких цен не бывает, даже в эти же страны, из этих же городов. А лето, наоборот, выгодное по пляжным странам, таких как Кипр, Греция, Черногория. Італія, Іспанія, які близькі к нам. А знаєте, є така фраза, що кожна подорож якось змінює людину, змінює її погляди на життя. Чи можете це ви підтвердити чи спростувати? Я дуже позитивний чоловік, я дуже багато путешествую, і лично для мене взагалі не буває неудачних путешествий. Угу. А в голові що змінюється? От да. Бачення світу? Да. Що саме? От, у мене дуже багато є відео в телефоні. Я тільки недавно, коли составляла, у мене тур буде от скоро, в 17 января ми летимо в Вену, і коли я недавно листала відео для соцсетей, і там відео, як я йду в Королевському парку Шонбрун і знімаю. Я была год назад в Вене, и я лечу опять. Угу. И я шла и снимала такое видео, как круто, что вообще я могу путешествовать, как замечательно, что я могу ходить по королевским паркам, как прекрасно, что я могу это все видеть, потому что меняется мышление, ты видишь совершенно не то, что происходит здесь, совершенно другую жизнь, других людей, другие магазины, другие рестораны. Дуже захоплено. Очень-очень расширяется кругозор, говоришь на других языках. Чим більше путешествую, тим більше я свободніше говорю на англійському. Дуже цікаво. Що ж, я вам дякую, що прийшли. Надзвичайно корисна інформація. Деякі такі цікавинки теж дізналися. Ольга Кригер, директор турагентства, у нас сьогодні була в гостях. Говорили про подорожі. Що ж, ми разом з першим міським бажаємо вам гарного нового року. І щоб цей рік ви провели в крутих, класних подорожах. До зустрічі.